8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. Окупанти здійснили 24 обстріли. З артилерії били на Луганському напрямку в районі Попасної та Гладосового. На інших ділянках застосовували міномети, зокрема і важкі 120-ті. Уже сьогодні російські найманці обстріляли армійців 4 рази. Гатили з мінометів в районі Зайцевого та Новгородського. Контррозвідка СБУ викрила чергові спроби вербування засуджених, що прибули відбувати покарання до українських в'язниць. Керівництво тюрем на окупованій території погоджувалося віддати лише тих, хто підписував зобов'язання про співпрацю. Після звільнення вони мали збирати інформацію про дислокацію українських військових підрозділів. Щоб змусити арештантів до протиправної діяльності, бойовики знущалися з них, особливо жорстоко з тих, хто мав проукраїнську позицію. Нагадаю, 24 травня поблизу Щастя на Луганщині українській стороні передали 60 засуджених із 2014-го, вже майже 500. Один із найбільших в Україні арсеналів вилучили правоохоронці на Рівненщині. Схрон виявили у місцевого жителя. Чоловік закопав на своєму подвір'ї 148 корпусів гранат, 126 запалів до них, 69 гранат різного типу та 6 ящиків набоїв. За даними поліції, боєприпаси були привезені з зони бойових дій на сході країни. За такий сховок чоловік може потрапити за грати на 7 років. Європейський суд із прав людини зобов'язав Росію терміново помістити до лікарні кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Таке рішення ЄСПЛ ухвалив напередодні, повідомляє Крим Реалії із посиланням на адвоката Ісляма Велілеєва. Тепер захисник подасть це рішення слідчому у справі Бекірова та уповноваженій з прав людини в РФ Тетяні Москальковій. Якщо вони не відреагують, звернеться до суду. Нагадаю, ФСБ звинувачує активіста у буцімто незаконному зберіганні боєприпасів і вибухівки. Звільнити затриманих в окупованому Криму татар закликали Росію в посольстві Сполучених Штатів. Про це йдеться в заяві амбасади у Фейсбуці. Нагадали, що цього тижня російська влада запроторила за грати ще 8 кримських татар. У березні цьогоріч взяли під варту 25 людей. Усіх за нібито причетність до релігійної організації Хізбут Тахрір. У Росії її називають терористичною. Потужна злива з градом накрила село Папужинці на Черкащині. Там зникли зв'язок і електрика, зруйновані дороги. Стихія лютувала ще на вихідних, але люди оговтуються і досі. Наслідки лиха бачив Станіслав Кухарчук. Вже третій день пані Марія намагається прибрати зі свого подвір'я землю, яку принесли з полів дощові потоки. Пенсіонерка розповідає, за прогнозом дощу не мало бути. Проте злива почалась раптово, з грозою та градом. Каже, лише за 10 хвилин її подвір'я перетворилось на суцільне болото. Вам хтось допомагає? Хто мені допомагає? Онука в тальному на роботі. А я сама живу. 60 дворів у Папужинцях опинилися у подібній ситуації. Дивіться, що з огірків, постріляні. Дивіться, яка городина. Все постріляно. Це чим? Все побите градом. Тут ішов 20 минут град. Це відео зняв син пані Валентини. Так того вечора виглядав їхній двір. На город бігло все. От з дороги, з поля, оце все бігло, ось бачите, все в дворі стоїть, все бігло донизу. На одній із сільських вулиць брудний потік за лічені хвилини змив 500 метрів асфальту, залишив по собі величезні вирви. Голова села бідкається, одну з понівечених доріг лише торік відремонтували. Оце тут весь намух з гори, оце несло все сюди. Це вчора тут працював трактор приватного підприємця. Своїми силами це розгортали цей намух, щоб проїхати. Окрім зруйнованих доріг, стихія на 2 дні залишила Папужинці без світла та зв'язку. У район про надзвичайну подію сільрада змогла повідомити тільки вчора. У селище приїхала спеціальна комісія Стельнівської райадміністрації. Проте чиновники радять людям на компенсації не сподіватись. У районному бюджеті грошей на це немає. Вона то надзвичайна, ну це місцеве значення і вона під класифікатор не підпадає такий вже, щоб це якби вже там
змило хату і так далі. В районному бюджеті коштів на ці цілі немає. Єдине, що пообіцяли, то це відновити дорогу. Щоправда, коли саме виділять кошти, наразі не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Тупак і невдаха. Президент США Дональд Трамп образив свого суперника, ймовірного кандидата у президенти в 2020 році Джо Байдена. Інцидент стався під час виголошення політичних промов на заході у штату Айова. Очільник Білого дому спочатку назвав колишнього віце-президента лузером, а також додав, що Барак Обама, цитую, витягнув його із купи сміття. Згодом, обговорюючи позицію Байдена щодо Китаю, Трамп обізвав його тупаком. Доти Байден називав його реальною загрозою для країни. Байден невдаха, ну, послухайте, він жодного разу не набрав більше 1%, допоки Обама не витягнув його із купи сміття. І зараз, здається мені, він також програє. Я гадаю, його друзі з лівого крила вже дуже скоро Байдена наздоженуть. Працівники швидкої влаштували протест під французьким міністерством охорони здоров'я. А більшість пунктів невідкладної допомоги по всій країні оголосили страйк. Обурені умовами роботи. Працівників не вистачає, зарплати низькі, а лікарні переповнені. Найгірша ситуація в сільській місцевості, де медзакладів замало. Французьку систему охорони здоров'я вважають однією з найкращих у світі. Утім, останнім часом на ній позначилося старіння населення та фінансові проблеми. Є пацієнти з хронічними хворобами, їм не потрібна швидка, але нерідко в них немає сімейного лікаря або страховки. Тому ці люди звертаються до нас, бо більше нікуди, і ми лікуємо їх. Виходить, що на нас звалюється увесь тягар бідності в цій країні, і ми залишилися з ним сам на сам. Ізраїльські екологи взялися пересаджувати корали, які виросли на нафтогоні в Акабській затоці. Це необхідно, щоб почистити і потім полагодити підводні кріплення. Де облаштували нове помешкання для цих морських істот і чим вони особливі, знає Анна Філь. Озброєні зубилом і молотком, ізраїльські дайвери занурюються, щоб провести відповідальну операцію – врятувати корали, що оселилися на металевих кріпленнях нафтового терміналу. Нам потрібно поремонтувати підводні кріплення причалу для танкерів. У колонах утворилися тріщини. Перед тим, як їх полагодити, ми мали впевнитися, що не постраждають тварини. Головне – поводитися з поліпами обережно, зрізати по одному. Адже ці чудернацькі створіння – дім для багатьох інших істот. Треба мати на увазі, що коралевий риф – це ціла екосистема. Тож, коли ми зрізаємо корал, ми забираємо разом з ними його мешканців – крабів та молюсків. Врятувати усіх їх – наш моральний обов'язок. Зібрані корали переселять в океанаріум неподалік під назвою «Підводна обсерваторія». Корал росте і розвивається в особливих умовах, звикає до них. Переміщення для нього, звичайно, досить неприємне, але ми намагаємося вибирати максимально схоже місце на такій самій глибині. Зазвичай корали досить чутливі до нових температур, світла, глибини, але тутешні, що живуть на дні затоки Акаба у Червоному морі, унікальні. Вони виживають, навіть якщо вода нагрівається, тоді як інші поліпи за підвищення температури гинуть. Та й виросли акабські корали буквально на нафтогоні. Через те, що він довгий час був військовим об'єктом, відпочивальникам купатися поруч не дозволяли. Коли ж півтора року тому заборону зняли, виявилося, що під водою утворилася ціла коралова колонія. Нині ізраїльські науковці докладають усіх зусиль, щоб її зберегти, зокрема й від забруднення. У прибережних містах організували кампанію зі зменшення кількості сміття та хімікатів, які, потрапляючи у затоку, вбивають рифи. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Грецькі художники прикрашають столицю кольоровими картинами, малюють на автоматичних телефонних станціях. Це пристрої, які передають сигнал від одного телефону до іншого. Розфарбувати планують близько сотні таких об'єктів. Проєкт має назву «Міська галерея», реалізовують його за підтримки мерії Атен. Я хотіла зобразити, як технології та соціальні мережі впливають на наше життя. Ми ніби ховаємося за маскою і не показуємо, якими є насправді. Нам, мешканцям міста, подобається спостерігати, як афіни змінюються. Сподіваємося, що містяни поважатимуть ці мистецькі витвори і берегтимуть їх. Комашину ферму відкрили в Нідерландах. На ній вирощують мух. Як корм для них використовують рослинні відходи. Потім із комах виготовляють протеїн. Його продають на ферми, де згодовують свійським тваринам. За європейськими законами, такий протеїн не можна давати худобі, м'ясо якої споживатимуть люди. Утім, власники мережі комашиних ферм добиваються скасування цієї заборони.
Наразі це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.